Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Зараз будемо пробувати, як яка пиляє ланцюжок, що там заточений з нуля, тобто ще ними не пиляв. Після заточки там я замінив, в попереднє відео, хто дивився, попилював я садок, пиляв при землі, відповідно з землею ланцюжок йшов, позабивалось, почистив, зняв один, поставив другий, тут заточений був поставлений. Загалом, що я можу сказати, по цій, десь я читав в коментарях, хтось колись писав, що витікає, ось вона, витікає звідкилясь мастило тоді, коли пилка стоїть, чекає свого робочого моменту. Так? Тобто недолік, я так розумію, самого насосу, раз воно не тільки в мене, а в багатьох, тобто стоїть насос, який не тримає густу, до речі, рідину і витікає. Небагато, але все ж таки витікає. Говорить про те, що там якийсь тиск був в самому двигуні, що він витягнув мастило чи видавив, не будемо. Чому? Тому що стояла вона в мене на одному місці, переставив я на друге. Це вже після деякого часу простою. Все рівно мастило бігло. І зараз я там все повитирав, ось оце ось, але воно вже, де воно тут? Десь було. Ось. Воно вже ось набігло. Так що вже тут недолік є. Тобто заводу виробнику треба вже над цим попрацювати. Так. Ну, я б не сказав, що тут пилі багато, можна сказати, що практично нема. Пиляв, як ви бачили, досить таки не один раз, і відповідно пил, стружка могла туди налетіти, але її там немає. Хоч щось радує. Так, де вона? Бачу. Так, є. Ну, ця хай поки що постоїть, будемо пробувати штілем. Чому? Тому що він ще в нас, грубо кажучи, на дообкатки, відповідно, трішки попиляємо, потім він охолоне, будемо пробувати цією.
справляється з роботою. Напиляла скільки там, третю часть бензобака вилетіла. Відзначаємо, зараз будемо другу пробувати. Продовжуємо. Ця, звичайно, набагато важче від тієї. Коли працюєш малесенько, потім береш такого здоровання, вже відчувається, що важке. 7 кг повністю заправлено бензин і мастила. Ну, подивимося, як ця працює. Значить, що нам треба? Підкачано. Качнемо. Є. Включаємо. І ще заслінку відкриваємо. Уже важче цю.
Це, власне кажучи, для цього я її купував. Тому що потужність, хочеш не хочеш, а більша цієї. За рахунок широких ножів знову ж таки ріже краще. Хоча по молодості і та мене влаштувала на по великому рахунку. І зараз непогано працює, пиляє. За рахунок потужності вона бере суміші набагато менше, ніж ця. По часу не скажу, скільки пиляв, но взяла вона більше набагато. Так що це таке? Ну, поки що нова, дивно, що вона завелася. Цікаво, з першого тичка. Хоча зараз нижче нуля. Хто знає. Було. Взагалі двигуни внутрішнього згорання, вони такі специфічні, живуть своїм життям і працюють хоч так, хоч так. Так що це такі справи. Є на що подивитися, є з чим порівняти. Ну, в кожної є пилочки, є свої як плюси, так і мінуси. І саме головне, що призначення одної і другої, воно різне, відповідно, хочеш не хочеш, вони будуть і працювати по-різному. Так що якось так. Є що сказати, пишемо в коментарях. Ну а я буду допилювати. Вам на все добре, бувайте здорові, до нових бачень.